Легковий автомобіль зіткнувся з рейсовим мікроавтобусом в селі Кровинка Теребовлянської громади. Аварія сталася о 12:20, повідомила старша інспекторка Тернопільського районного управління поліції Уляна Луцко. За попередньою інформацією, водій транспортного засобу Volkswagen Passat на заокругленій ділянці дороги виїхав на зустрічну смугу і допустив зіткнення із мікроавтобусом Mercedes-Benz, який здійснював пасажирські перевезення за напрямком Тернопіль-Кошилівці. На момент аварії в автівці і в автобусі знаходилися пасажири. На місці аварії працювали також рятувальники. На місце події було одразу направлено черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши на місце, рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували двох пасажирів легкового автомобіля. Також було організовано взаємодію з екстреними службами, що були на місці події, а також вжито заходів, щоб не допустити загорання на місці дорожньо-транспортної пригоди. Після аварії до лікарні звернулися 11 травмованих, одна у важкому стані. Її прооперували, повідомив медичний директор Теребовлянської лікарні Богдан Куліковський. За його словами, ще двоє неповнолітніх пацієнтів у стані наближеному до важкого. Їх перевезли до обласної дитячої лікарні. Причину дорожньо-транспортної пригоди встановлюють слідчі. Вирішується питання щодо внесення відомостей по даному факту до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до статті 286 Кримінального кодексу України.